Я знову повертаюся в політику. Так відомий український бізнесмен Сергій Тігіпко розпочав свою зустріч з черкащанами. Колишній банкір та лідер трудової України проігнорував парламентські кампанії 2006-2007 років. Сьогодні, напередодні президентських виборів, Сергій Тігіпко заявив, буде балотуватися на пост глави держави. Перед тим, як вступити у виборчі перегони, пан Тігіпко об'їжджає всі регіони та знайомиться з місцевими проблемами. Говорить бізнесмен і про свої погляди на дієву політику. Подробиці у сюжеті далі. Відразу на початку зустрічі з черкащанами Сергій Тігіпко розставив всі крапки над «і». Я прийняв рішення повертатися в політику, і коли не дуже хотів, відверто кажу, 5 років не займався, і можу сказати, що достатньо комфортно себе відчував. Але зараз, я не знаю, у мене, я думаю, у вас виникають такі прості запитання. Що сталося з країною? Що у нас проходить таке? Сергій Тігіпко сміливо критикує владу, яка довела країну до ручки. Наболілі питання черкащан про безробіття, інфляцію та корупцію лише підсилюють настрої. Утім, як і в житті, прагматичний банкір робить ставку не на емоції, а на стратегію. Сергій Тігіпко пропонує 3 кроки успішної країни: сучасні стандарти ринкової економіки, ефективну вертикаль влади та демократичні перетворення. А щоб подолати корупцію, потрібно діяти більш рішуче. У нас в нынешней ситуации, если не сажать по тюрьмам тех людей, которые виноваты, ничего не будет. Мы никого не напугаем. Жесткий спрос, спрашивать надо. То же самое Министерство внутренних дел. То же самое Служба безопасности Украины. Поэтому... Вот это я називаю сильний президент. Сергій Тігіпко виступає за посилення президентської влади. Кроком до цього стало повернення Україні статусу президентсько-парламентської республіки. Підтримує бізнесмен і мажоритарну виборчу систему. Вже на зустрічі з черкаськими журналістами Сергій Тігіпко більш детально говорить про свої майбутні плани. Як політичний діяч, він ще не сформував команду. Утім, переконаний, що в ній будуть лише сильні особистості. До команди своєї сьогодні можу віднести от до тих людей, з ким би я хотів працювати разом, поки 2 людей – Кужель Олександру і Тараса Черновіла. З ними комфортно, довіряю. Бачу, що не лізуть у державне. Я маю на увазі корупцію і все інше. У Черкасах поки що не сформований штаб на підтримку Сергія Тігіпка. Утім, його прихильники готові залучати до співпраці молодих, амбітних і небайдужих черкащан. Якщо з однією людиною країні пощастить, вона все змінить. Вона проламає все. І вона змінить країну. І все з цього починалося. Всі країни починалися з цього. Тому вірити до останнього не заради себе, заради дітей. Юлія Кропива, Володимир Мельник, Віка новини.